Росія збільшить кількість військових літаків і вертольотів у Білорусі. Про це очільник Міноборони Федерації заявив під час зустрічі зі своїм білоруським колегою. За словами Сергія Шойгу, це задля безпеки спільного повітряного простору обох країн. Російська авіабаза винищувачів розташована в Барановичах. У новому році літаки Федерації з'являться і на аеродромі в Бобруйську. У жовтні Шойгу говорив, що на бойове чергування туди доправлять 12 бойових і 2 навчальних Су-27 і 4 вертольоти Мі-8.